Ну, ми продовжуємо говорити про музику, і до нас сьогодні завітала солістка гурту «Бузок» Анна Атланова. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаємо вас в нашій студії. І давайте будемо з вами розмовляти теж про музику і про вашу творчість, про ваш гурт. Розповідайте нам, будь ласка, все. Як гурт був створений, що ви співаєте, де вас можна почути? Ну, наш акустичний дует «Бузок» появился 3 года назад, даже больше, да, 3 года назад, именно вот на территории телерадиокомпании. Ага. Я работала здесь ассистентом режиссера, а Саша Балашов работал на радио «Николаев». И мы так в перерывах встречались у него в радиорубке там. І репетирували, грали наші пісні. Так, бачите, телеканал зародив, да? Новий гурт. В якому стилі ви працюєте? Що вам більше подобається? Це акустична музика з елементами джазу, можна сказати, інді-фолк. Тобто інді-фолк, джаз-рок, наверное, джаз, щось вот таке, да? Як довго вже существує ваша група? Около 3 лет. Альбомы записывали? К сожалению, мы только играем вживьем, но одну песню мы наконец-то записали вот в этом году, песню «Конопельки». Mm-hmm. То есть новая песня, и так сразу захотелось ее записать в студии. Мне кажется, получилось удачно. Где вас можно услышать? Мы выступали в эту субботу на фестивале «Вище небо». Давайте більш детально, да, поговоримо про цей фестиваль, дуже такий визначний в нашому місті. Розкажіть ваші емоції. Я була в эту суботу перший раз на этом фестивалі. Конечно, поразило вот удивительное сочетание природы, река, природа и рок-музыка. Он проходил где-то на природе, да? Да, этот фестиваль проходил на лагерном поле. Очень живописное место и рок-музыка. И авторская музыка очень органично в это место вписалась. Это был фестиваль, который проходил как некий конкурс, или это было, так сказать, просто встреча это творческих людей? Это больше встреча, да, творческих людей. Было очень много ребят, талантливых, молодых. И мы просто общались и играли музыку. Даже были там элементы импровизации. Например, во время нашего выступления к нам присоединился барабанщик из другой группы. Было весело. Получился такой джем-сейшн. Да, больше как общение. Да. А вночі було? Не важко було працювати, співати вночі? Ми виступали где-то в 9:30, ще не так поздно. Скажите, какие у вас есть вот творческие планы, пожелания? Что бы вам хотелось сделать как певица и в составе вашего коллектива, вашей группы? Самое главное желание – наконец-то записать альбом. И попробовать выступить за пределами Украины. Что для этого? Вам кто-то помогает в вашей деятельности, в вашей группе? Или, так сказать, или приходится, семья, или приходится родители, самим все? Ну да, все сами. Наши только друзья помогают морально. А вот вы хотите записать альбом. Что для этого сегодня нужно, кроме денег? Я, как я узнавала, уже денег, в принципе, не так уж и много и нужно. Нужно просто собраться, морально подготовиться, отрепетировать материал, чтобы... Он прилично звучал, и просто нужно пойти и записать. А скажіть, будь ласка, от 3 роки тому на телебаченні почали співати, а до цього займалися музикою? Да, співали в дитинстві, розкажіть про це. Вот гітарист Саша Балашов, он до этого очень активно тоже выступал, как отдельный сингер-сонграйтер, ну, то есть певец и исполнитель своих песен под гитару. Вот. А я играла в группе «Граф ТМ», была такая рок-группа. Вот. Ну, до этого еще много выступала как вокалистка эстрадного ансамбля «Каприз». То есть вы начали петь, если называется, что называется, не вчера, да? Да. То есть это вы много лет этим занимаетесь? Да. Много лет занимаетесь. Насколько я знаю, у нас есть какой-то клип, так, да, мы обещали его показать сегодня. Давайте попросим наших режиссеров, может быть, нам сюрприз покажут какой-то клип. Синій лист так схвильовано спадає.
звичайно співати, щоб тебе забути, щоб з собою бути. В кінці греблі шумлять, шумлять верби, що я насадила, що я насадила. Нема того, того козаченька. Можеш без них жити. В кінці греблі шумлять, шумлять верби, що я насадила, що я насадила. Нема того, того козаченька, що я полюбила, серден його розбила. Дуже така гарна пісня. Скажи, будь ласка, тобі сподобалось? Дуже сподобалось. Скажи, будь ласка, ви самі пишете тексти, чи хтось пише? Хто взагалі пише текстовий матеріал? Хто пише музику у вашому гурті? Як у вас там ролі розподілені? Більшу частину пісень пишу, текстів пісень пишу я. Ну, також ми граємо з Сашою на пісні. Угу. Тобто тексти пишете ви, Олександр пише... Тоже тексты иногда и музыку, да? Да, да. И пишет музыку. У вас только вот вокал идет и акустическая гитара, да? Да, но вот на этом фестивале мы попробовали немножко поменять концепцию. Саша играл на клавишах и драм-машинке. Отошли от гитары. Но мы так слышали, там птичка нам на хвосте принесла, и кошечка нам шепнула, что вы еще увлекаетесь цыганскими мотивами. Да. Вот расскажите нам. Скажите про цыганское. Год назад я пошла петь в цыганский ансамбль «Антре». И с этого момента очень плотно этим занимаюсь, мне это нравится. А чому ви решили? Просто сподобався, чи щось дізнавалися про цей ансамбль, чи захоплювалися циганськими мотивами? Чому саме циганський ансамбль? Я давно увлекалась циганськими мотивами. Ну и потом, опять-таки, через знакомых узнали, что есть такой ансамбль, и там как раз нужна девочка, которая будет петь. И таким образом меня взяли туда, я
тепер наслаждаюся творчеством. І ви теж виступаєте в цьому ансамблі на свята? Так, ми виступаємо на праздниках, да, в основному. Так. От ми раді вітати ще і гітариста Олександр вашого гурту. Балашов, Олександр Балашов, вітаємо вас в нашій студії. Ну, тепер ансамбль вже зійшовся. Зійшовся ансамбль, своєму, так. І ми будемо просити вас щось нам зіграти, заспівати. Пробудити наших телеглядачів, так? На таку нотку позитиву. Ну, якщо позитив, то кожному своє, не? Там якраз слова про телебачення. Шановні телеглядачі, готуйтеся почути ексклюзивний виступ гурту «Бузок» у прямому ефірі. Зараз Саша поки настроїться, пару слов скажу об этой песні. Эту песню написав Саша, якраз було, що... То есть, в отличие от «Канапелі», який текст писала я. Як давно ця пісня народилася? Ну, года, наверное, 2 или 3 назад. Как раз, когда мы только начинали. Угу, тобто така, да, ще, як першоджерельна, да? Першоджерельна, так. Отже, ви готові? Да. Готові. Будь ласка, і так, в прямому ефірі гурт «Бузок». Нова пісня для вас. Будь ласка. Дуже вам дякуємо. Дуже чудова пісня. І такі слова. У кожного своє. Справжнє. У кожного своє бачення, у кожного своє призначення. І, мабуть, у кожного своє телебачення. Так. А ми сподіваємося, що для наших глядачів своїм телебаченням буде телеканал «Миколаїв» і наша програма «Новий день». І такі чудові гості. І такі чудові гості. Дякуємо вам. Дякуємо гурту «Бузок». Ми сподіваємося ще не один раз почути вас і в нашому прямому ефірі, і на сценах, і на великих сценах, бо це дуже гарна і достойна творчість, і ми вам бажаємо всього самого найкращого, гарної творчості, гарного творчого шляху. Дякуємо альбомів, вам. Альбомів ми чекаємо з нетерпінням. Альбомів ми чекаємо справді з нетерпінням. Дуже вам дякуємо.